Наталя Циганенко – одна із 20 учасниць проєкту перевтілення. Участь у подібному заході бере вперше. Каже, в повсякденному житті немає можливості приділяти собі достатньо часу, адже виховує 6 дітей у будинку сімейного типу. Часто іменно на себе не вистачає часу. Тобто, ну, у мене такий характер, коли хочеться все віддати, але не взять. И я очень благодарю организаторов этого проекта, потому что именно они помогли найти время, выбранное для себя, и в плане физических упражнений, и также в плане внешней красоты, которую хотят нам подарить. Наталя покладає великі надії на участь у проєкті та впевнена, він допоможе відкрити себе з іншого боку. Мне кажется, что это поможет мне, как женщине, ну, выражать себя в том плане, что ну, как-то хочется быть красивой, быть более принятой. Ще одна учасниця проєкту – Антоніна Шевченко. Працює поштарем та самотужки виховує 2 дітей. Говорить, завжди мріяла взяти участь у подібному проєкті. Її мрія – змінитись зовнішньо та внутрішньо. Внешне дуже хочу змінитися. Мені з самого початку цікаво. Я ніколи не участвувала в проєкті. Перший день проєкту – йога-терапія. Наклоняємося вліво. Вліво наклони, що чувствую правий бок, вдох і видох. Наступний етап – кулінарний майстер-клас. Після цього відбудеться консультація стилістів. Триватиме проєкт до 6 березня. Саме тоді відбудеться й фінал заходу. Організатори обіцяють усім учасницям не лише нову зовнішність, а й багато подарунків. Який має на меті психологічний настрій для наших жінок зробити та направити їх на це? Це йога-терапія, який зможе нашим жінкам допомогти налаштуватись на позитивний лад. Мета проєкту нашого – це підтримати наших жінок міста, ще раз їм показати про те, що вони дійсно є жінками, незважаючи на ті умови, в яких ми зараз живемо і всі ці труднощі. Ольга Васильєва, Павло Полушко, ТВ5.